Доброго вечора. Я хочу поділитися з вами досвідом використання цих суглобів для іграшки. Ось дивіться, наприклад, якщо я закріпляла суглоб на іграшку ось в такому положенні, тоді фактично лапа трималася дуже міцно. Але дехто закріпляє суглоб ось так. Ось тако буду показувати. Ось тако. Дехто закріпляє тако. В такому положенні дитина дуже легко може відірвати лапу. І я не рекомендую взагалі, щоб отако робили ви. Дуже небезпечно, потім люди просто будуть вертати вам іграшку, щоб ви її переробляли. Тому, якщо ви все-таки наважитесь купляти ці суглоби на AliExpress, закріпляйте їх ось тако. Але великий процент того, наприклад, одна лапа у вас гарно піде, проштовхнеться, а друга лапа, ну ніяк, взагалі, просто ви не зможете її надіти. І вам прийдеться цілу частину роботи просто від початку переробляти. Бо просто їх вшивати, ну, чи вшивати, чи, як сказати, чи навіть просто пров'язувати ці лапи. У моєму випадку мені прийшлося переробляти повністю. Тому я вже їх використовувати не буду і купляти їх тим більше не хочу. У мене ціла година пішла на те, щоб прикріпити дві лапи. Не знаю, я не задоволена взагалі. Дуже неякісні. Раніше вони були набагато кращі, тепер дуже погана якість.